Грегор Балажіс сьогодні в команді «Людина дня». У захисника «Карпат» день народження. Втім, відсвяткувати у родини з близькими футболісту не вдасться. За мить команда сяде у літак і вирушить на заключний етап підготовчих зборів. Ну, в мене так кожний. В мене так щороку. Якщо не в дорозі, то на зборах святкую. Тому до цього встиг вже звикнути. Коли повернуся додому, тоді посвяткую зі своїми близькими. Разом з командою до Туреччини летить і Степан Юрчишин, який лише минулого тижня увійшов в тренерський штаб «Карпат». Володимир Шаран не приховує, що розраховує на допомогу ще донедавна спортивного директора клубу. Будемо працювати в комплексі, в тому плані, що треба і додати вже швидкість в роботі, і тактичного характеру будуть багато тренувань, теоретичних занять, ну і заплановано 4 спаринги. До Туреччини футболісти «Карпат» прибули в неділю ввечері. Оселилася команда в селищі Чолакли у 5-зірковому готелі «Камея Волт». Була пауза, там були на лаву. Була тижнева пауза, яку ми провели у Львові. Трохи померзли в Україні. А так складається враження, ніби ми нікуди звідси і не їхали. Зелено-білі впродовж 2 тижнів проведуть 4 товариські матчі. 15 лютого в Карпат заплановано перший спаринг із сербським ОФК, 18-го з Ілічівцем, 20-го числа з Венспілсом і 24-го з полтавською Ворсклою. Михайло Курус, Віталій Землянко, Юрій Щербатий з Туреччини. Новини спорту, телеканал ЗІК.